Сьогодні Міністерство охорони здоров'я оновило мапу карантинного зонування. Червоних територій вже 5 – Житомирська, Закарпатська, Івано-Франківська, Чернівецька області. І тепер до них додався Київ. Це означає, що заходи будуть більш жорсткими, ніж планувалося до сьогодні. До цього дня і нового рішення про червону зону планували припинити роботу кінотеатрів, театрів, музеїв, концертних залів, кафе і ресторанам, дозволити працювати лише на виніс, а перукарні та спортзали відвідувати за попереднім записом. Очевидно, що до понеділка карантинні правила трохи підкоригують у бік посилення. У Києві, за словами мера Віталія Кличка, сьогодні заповненість лікарень понад 70%. Госпіталізованих майже 3,5 тисячі, з них 2,5 тисячі у важкому стані. Тому він закликав киян дотримуватися карантину і додав, що школи після канікул повернуться до дистанційного навчання. Після завершення канікул школи розпочнуть навчання в дистанційному режимі до 9 квітня. Крім молодших класів, садочки в столиці працюватимуть. Наповненість з них сьогодні понад 50%.